Доброго дня, з вами Звитяга і я ведуча Мартинова Марія. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про презентацію нової книги «Світла пам'ять героям полеглим, честь і слава героям живим» та про те, як проходять міжнародні навчання «Rapid Trained 2017» на Львівщині. Міністр оборони України Степан Полторак під час робочої поїздки на Львівщину відкрив 25-й навчальний центр військової служби правопорядку у Збройних силах України. Зараз другий старший зробив ліс на свої швістря. Ну, по-моєму, він спав, коли я прийшов. 4-8. Це раніше був центр, який знаходився в жахливому стані. Зараз його зробили, але я не зовсім рахую, що він є таким, який забезпечує повну підготовку. Він зараз знаходиться в робочому стані. Але я поставив сьогодні задачу начальнику військової служби правопорядку генералу Кручтану щодо можливості підготовки концепції взагалі розвитку цього навчального центру і спланування бюджету на наступний рік, таким чином, щоб виділити достатній фінансовий ресурс, щоб тут створили перспективну навчальну матеріальну базу. Щоб тут не тільки інструктори з інших країн світу готували наших військовослужбовців служби правопорядку, але і навчалися тут. Тому що у нас є дуже серйозний досвід виконання бойових завдань в зоні проведення терористичної операції. РНБО ухвалила оборонний бюджет на наступний рік. Рада національної безпеки та оборони України затвердила план оборонного бюджету на 2018 рік. Відповідно до нього, наступного року на сферу оборони та безпеки буде виділено понад 160 мільярдів гривень. Передбачається практично 2,5 рази збільшення фінансового ресурсу на розвиток озброєння і техніки. Ми переходимо з бюджету проїдання на бюджет розвитку. Колишній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмусен на чолі іноземної делегації відвідав розташування українських військ у зоні АТО та пошкоджені обстрілами російсько-окупаційних військ населені пункти Донбасу. Іноземна делегація відпрацювала по питанням організації управління антитерористичної операції, а також відвідала одну з військових частин, попрацювала з місцевою владою міста Торецька і визначила для себе перспективи щодо відновлення цивільної інфраструктури. Андерс Фог Расмусен є нині позаштатним радником президента України та одним з основних лобістів інтересів нашої країни в західному світі, зокрема у військовій та безпековій сфері. Я думаю, що Захід має надати Україні зброю, щоб ви могли ще краще захищати себе. Також нам варто розмістити миротворчі сили на цій території, аби захистити місцеве населення та інфраструктуру, і дати можливість Україні зрештою відновити повний контроль над її східним кордоном з Росією. Львівщину відвідала група іноземних стратегічних радників високого рівня. Днями Міжнародний центр миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ відвідала група стратегічних радників високого рівня Комітету реформ Міністерства оборони України та Збройних сил України. Основною метою візиту іноземної гостей на Львівщину є надання пропозицій керівництву Міністерства оборони України та Збройних сил України з прийняття рішень щодо впровадження принципових проєктів оборонної реформи в Україні. До складу групи стратегічних радників увійшли стратегічний радник від США, генерал у відставці Джон Абізейд, стратегічний радник від Литовської республіки, генерал-майор у відставці Йонас Андрішкевічус, стратегічний радник від Федеративної республіки Німеччина, генерал-лейтенант у відставці Вольгер Гальбауер та стратегічний радник від Республіки Польща, генерал-лейтенант Богуслав Самол. Також до Міжнародного центру миротворчості та безпеки завітали представники дипломатичних установ та іноземні радники. Супроводжував гостей начальник Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного генерал-лейтенант Павло Ткачук та директор департаменту воєнної політики, стратегічного планування та міжнародного співробітництва Міністерства оборони України генерал-майор Анатолій Петренко. На початку своєї роботи групи іноземних радників ознайомилися із завданнями та структурою Міжнародного центру миротворчості та безпеки і довідались про роль GMTGU в системі бойової підготовки Збройних сил України, а також завдання, структуру, перспективи подальшого розвитку навчального центру підготовки підрозділів Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Про це їм було доведено під час брифінгу.
Згодом іноземні гості завітали до нещодавно відкритого центру імітаційного моделювання, де вони могли побачити за роботою багатонаціональні штаби, які діють у рамках цьогорічних міжнародних багатонаціональних навчань «Репітрени-2017», а також оцінити заняття групи українських військовослужбовців на сучасних комп'ютерних тренажерах. Згодом стратегічні радники високого рівня відвідали одну з багатьох навчальних точок полігону урочище Бідун. Тут вони спостерігали за ходом проведення навчань одного з підрозділів 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Під керівництвом іноземних інструкторів наші воїни відпрацьовували перехід батальйону до оборони та ведення оборонного бою. На репітрені 2017 триває активна фаза навчань. Маневри в режимі реального часу відображають на моніторах операторів центру імітаційного моделювання. Левова частка навчання – це процес планування. Майбутню операцію продумують до найменших дрібниць, розробляють детальні основні та запасні плани, прогнозують дії ворога. Ми передбачаємо, що умовний ворог спробує перекрити головні шляхи та перехрестя, якими ми здійснюємо поставки. Його ціль – відрізати Львів від підходу підкріплень та таким чином взяти під контроль регіон. У плануванні використовують штабні стандарти НАТО та обов'язкове тренування на комп'ютерних симуляторах. Інтерактивні комп'ютерні карти поступово змінюють паперові, а за допомогою відеокамер командири отримують інформацію з поля бою за лічені секунди. На карті зараз ми бачимо Яворівський полігон, на якому нанесені інфослої, які ми перенесли з паперових карт. В реальному режимі часу ми будемо бачити, як пересуваються війська, оцінювати обстановку та приймати рішення. Весь перший тиждень навчання Rapid Trident присвятили інтенсивним тренуванням. Підрозділи випробовували бойові прийоми, вивчали нову тактику дій. Румунський звод відпрацьовує бойові дії на незнайомій місцевості. Командир не має ані карти, ані даних про ворога, тож фактично проводить розвідку боєм. На іншій ділянці українська рота РХБ захисту готується до багатокілометрового маршу та інтенсивної роботи з іноземними колегами. Як ми бачимо, знову і знову, з часів Першої світової до сучасних подій, які відбуваються на сході України, в Сирії та в Північній Кореї, не треба ніколи недооцінювати важливості хімічного, біологічного та радіаційного захисту. Усі роди військ. Резервісти і навіть підрозділи територіальної оборони по всій країні у стані бойової готовності. Вони перевіряють свої можливості на потенційне відбиття наступальних дій. Командно-штабні навчання «Непохитна стійкість 2017» із залученням усіх родів військ і видів Збройних сил стартували цього тижня одразу в кількох регіонах країни. Кораблі та катери військово-морських сил відпрацювали блокування судноплавних каналів, охорону пунктів базування та морських шляхів, а пізніше висадили десант морської піхоти в порту Чорноморська. Морпіхи швидко взяли порт під контроль, а потім під прикриттям авіації форсували водну перешкоду завширшки понад 5 кілометрів з подальшим захопленням плацдарму. Бригада діє, починаючи з Маріуполя і закінчуючи Ізмаїлом. По всьому узбережжі вся бригада розкидана такими потужними батальйонно-тактичними групами з підтримки артилерії, з підтримки авіації. Тим часом на морському узбережжі артилерійські підрозділи протидіяли десантним кораблям умовного противника. Неподалік, теж на півдні країни, Дніпро форсували танкові підрозділи. Обладнано 170-тонний паром, який переправляє військову техніку на протилежний берег з метою виконання задач. Всього переправляється більше 50 одиниць танкової бригади. До участі в навчаннях залучили велику кількість резервістів першої черги. Це особи, які мають досвід участі в бойових діях під час проведення антитерористичної операції, які призиваються до військових частин для передачі бойового досвіду, для набуття та відновлення навичок під час проведення навчань. У багатьох регіонах цього тижня пройшли збори бійців територіальної оборони. На Чернігівщині відточували свою майстерність протитанкісти та реактивники. Не сиділи без діла і воїни-десантники.
Капсулою щастя у світі називають флуат-камеру. Днями її представили у військовому санаторії Трускавецький. В Україні з'явилася капсула щастя. Саме так у світі називають флуат-камеру. Днями її представили у військовому санаторії Трускавецький. Це ванна, в якій розведений розчин магнезії з повною імітацією всіх макро- і мікроелементів, як в Мертвому морі. Сеанс триває 45 хвилин і дає дуже колосальний терапевтичний ефект психологічного і фізіологічного відновлення. Прийом такої процедури значно покращує психоемоційний стан пацієнтів. Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відвідала делегація Збройних сил США. До Гудового військового навчального закладу завітала американська делегація, очолив яку заступник начальника школи артилерії сухопутних військ Збройних сил США полковник Хейвард Хадсон. Також до її складу увійшли полковник Томас Вільямс, підполковник Майкл Ісон та пан Патрік Макрі. Під час робочої зустрічі з керівним складом вишу та факультету ракетних військ і артилерії начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук традиційно розповів іноземним гостям про структуру та завдання вишу, особливості підготовки офіцерських кадрів, наголосивши на специфіці навчання майбутніх артилеристів. Також, звертаючись до американських гостей, начальник академії щиро подякував всьому народу Сполучених Штатів, його уряду та Збройним силам за підтримку у нелегкий час та значний внесок у зміцнення обороноздатності країни. Після перегляду презентаційного фільму та обміну сувенірами американські офіцери ознайомились з навчально-матеріальною базою академії. У Львові презентували книгу Тараса Каляндрука «Козаки. Слов'яни проти Орди». Видання вже вийшло тиражем 1000 примірників. Над книгою автор працював 10 років. Вона формує нове бачення історії виникнення козацтва. На думку автора, саме ця дослідницька робота допоможе українцям довідатись про справжню, неспотворену історію. Це серйозний дослідницький проєкт, тому що доводилося їздити по різних країнах, зустрічатися з багатьма вченими, шукати матеріали, які в нас просто не виходили. Тому що в нас є велика трагедія, наші вчені, дослідники не знають слов'янських мов. Всі вчені вони знають тільки одну мову – російську, і далі російської їх вже немає. І тому доводилося самотужки, як кажуть, вивчати мови, перекладати, досліджувати. Каляндрук піднімає дуже цікаву проблематику. Проблематику витоків українського козацтва і наводить дуже такі численні і широкі паралелі з аналогічними явищами в житті інших слов'янських народів. Українські морські піхотинці взяли участь в міжнародних навчаннях у Грузії. Українські морські піхотинці та льотчики морської авіації взяли участь у багатонаціональних навчаннях Agile Spirit 2017, що пройшли у Грузії. Мета навчань – відпрацювання спільних дій українських підрозділів із підрозділами країн-членів та країн-партнерів НАТО. Цього року поставлені для них більш ширші завдання. Так як цього року заучена авіація від військово-морських сил, і морські піхотинці здійснюють десантування з подальшим виконанням завдань. Балістичні маски вітчизняного виробництва є не гіршими за натівські аналоги. Це вже не мрія, а реальність. Перші 10 тисяч балістичних масок українського виробництва надійшли до військових частин. Цей тип тактичного спорядження передбачений нормами речового забезпечення. Однак донедавна в Україні його не виробляли. Такого роду вироби постачались по гуманітарній допомозі в Збройні сили, але безпосередньо Збройні сили самостійно їх не закуповували. В комплекті є 3 світофільтри, а також чохол і спеціальна тканина для догляду за маскою. Окуляри проходили випробування у лабораторіях Міністерства охорони здоров'я, Міністерства оборони і науково-дослідних установах, Міністерства освіти. Ми маємо відгуки від військовослужбовців, що дозволило з певністю казати, що виріб достойної якості. За якістю українські маски не поступаються зразкам, які використовують в країнах НАТО. Ми знаходимося в одному з цехів, де виготовляють тактичну маску «Тревікс». Ось нам дали лінзу, яка пройшла балістичне випробування. Але ми зараз самі перевіримо її на міцність. Взагалі не пошкоджена.
Також маска пройшла тести на астигматизм, захист від ультрафіолетового випромінювання, стійкість до екстремальних температур тощо. Оце стекло без покриття. Бачите, воно одразу ж запотіло. Це скло з спеціальним покриттям. Скільки я не тримаю над чайником, над паром, воно не запотіває. Практично всі компоненти масок виробляють в Україні. Лише покриття для скла балістичного, яке дає їм захист, абразивний захист та захист від запотівання, наноситься в Англії. Але в найближчому майбутньому ми плануємо і цю операцію перенести в Україну. Першими нові засоби захисту отримують підрозділи в зоні АТО та військові, які братимуть участь у міжнародних навчаннях Rapid Trident. Війна застала Дніпропетровський військовий госпіталь далеко не в бойовій готовності, але необхідність рятувати поранених змобілізувала медиків. Дніпровський військовий госпіталь з початку війни на Донбасі прийняв на лікування найбільше поранених бійців. З квітня 2014 року по кінець травня 2017 року пройшло 15 558 чоловік. Нещодавно сюди на лікування прибув боєць, в якого влучив снаряд, але не розірвався. Хірурги працювали в бронежилетах і шоломах у присутності саперів. Хворий до операції розмовляв, під час операції спав, прокинувся, вже можна сказати, майже повністю здоровий. Тобто все саме цікаве він проспав. І цей випадок для військових хірургів не унікальний. Місяця півтора-два назад у нас був пацієнт, якому снаряд від РПГ потрапив до лівої ноги, також не розірвавшися. Там було трошки не так страшно з сапером, тому що снаряд був навчальний. Нові хворі та поранені прибувають до госпіталю кожного дня. В нашому госпіталі розгорнуто 117 ліжок хірургічних. Вони майже всі завантажені. В день поступає приблизно від 10 до 25 пацієнтів. Та попри величезне навантаження, в Дніпровському госпіталі не вистачає обладнання для надання медичної допомоги за сучасними стандартами. Через це військово-медичний департамент Міноборони готує масштабний перерозподіл коштів для забезпечення медичних закладів усім необхідним. Дані ми отримаємо до кінця вересня, і вже будуть конкретна розмова щодо перерозподілення бюджетних коштів. Я думаю, що на 2018 рік ми в більшості випадків зможемо забезпечити потреби військового госпіталю міста Дніпро. В рамках проведення 24-го форуму видавців у Львові Національна академія сухопутних військ презентувала книгу документальних свідчень «Світла пам'ять. Героям полеглим. Честь і слава героям живим». Кожен з героїв цього видання – жива легенда. Сторінка безкінечної історії боротьби нашого народу за волю та незалежність. І за плечима у них своя історія, пам'ятати яку – обов'язок наших співгромадян. Захід, який зібрав чималу кількість відвідувачів, відбувся у конференц-залі Палацу мистецтв. Упорядниками книги є офіцери і працівники Національної академії. Колектив над книгою працював практично від початку війни, постійно збираючи інформацію про випускників, які воювали у складі підрозділів Збройних сил України та інших силових структур та були нагороджені державними нагородами. Після вступного слова модератора, офіцера Національної академії сухопутних військ, підполковника Антона Мироновича, на сцену виходили власне ті, кому й присвячена ця книга. Офіцери та курсанти – захисники України, які за мужність і героїзм нагороджені високими державними нагородами. Перед присутніми у залі виступив випускник академії, герой України, лицар ордена Богдана Хмельницького 3-го ступеня, народний герой України лейтенант Василь Тарасюк, а також його бойові побратими, лицарі ордена Богдана Хмельницького 3-го ступеня, народні герої України, капітан Роман Дармограй та лейтенант Андрій Верхогляд. Своїми спогадами та враженнями про книгу з відвідувачами поділились і лицарі ордена Богдана Хмельницького 3-го ступеня, офіцер 80-ї окремої аеромобільної бригади майор Олег Дундук та колишній командир батальйону цієї ж бригади, а нині заступник начальника кафедри вогневої підготовки факультету бойового застосування військ, лицар ордена Богдана Хмельницького 3-го ступеня, полковник Олександр Тимощук. Теплі слова про копітку роботу упорядників книги прозвучали також із вуст вихованця військової кафедри вишу, а нині вже ад'юнкта академії лицаря ордена Богдана Хмельницького 3-го ступеня старшого лейтенанта Руслана Філіпсонова. Із цікавістю слухали також і розповіді нинішніх вихованців вишу, майбутніх офіцерів, лицарів ордена за мужність 3-го ступеня, сержанта Богдана Макарова та молодшого сержанта Романа Гребенюка.
Загалом книга складається з 5 розділів. Перший присвячений 9 випускникам, героям України, а також героєві України, колишньому першому заступнику начальника Національної академії сухопутних військ генералу-майору Ігорю Гордійчуку. У другому розділі подано інформацію про загиблих випускників та військовослужбовців Національної академії, у третьому – про нагороджених випускників, у четвертому – про офіцерів та викладачів вишу, а також її структурних підрозділів, які відряджались у зону бойових дій і були відзначені державними нагородами. У п'ятому розділі зібрано інформацію про 48 курсантів-ордононосців, які воювали у зоні АТО та просто із фронту поступили і сьогодні навчаються у виші. Так склалося, що наше суспільство не знає цих всіх героїв. Вони сьогодні розкинуті як дорогоцінні камінчики серед нашої країни. І коли їх зібрати в одну купу, ми отримаємо діамантове намисто, яке буде прикрашати нашу державу, наш український народ. І ми будемо бачити поруч з собою тих величних людей, тих героїв, які мужньо, героїчно захищали нашу державу. Також начальник академії подарував екземпляри книги вдові Героя України Андрія Кизила Оксані. Героєві України лейтенанту Василю Тарасюку, а також офіцерам славетної 72-ї механізованої бригади імені Чорних Запорожців, капітану Роману Дармограю і лейтенанту Андрію Верхогляду, які привезуть примірники книги «Світла пам'ять героям полеглим, честь і слава героям живим, своїм побратимам на передову». Завершився захід знайомством гостей презентації з книгою та неформальним спілкуванням з героями та упорядниками. Оклади військових прив'яжуть до прожиткового мінімуму. Про це йдеться у прийнятті днями Кабінету міністрів постанови. Відтепер, з 1 січня 2018 року, при збільшенні в державі соціальних стандартів прожиткового мінімуму автоматично буде збільшуватись розмір посадового окладу та окладу за військовим званням військовослужбовців. Крайній раз постанова про зміни розміру грошового забезпечення до цього часу відбулася в 2007 році. Тобто 10 років не мінялися розміри окладів за військове звання, посадових окладів і умов виплати грошового забезпечення. Вперше за часів незалежності вдалося зробити документ, в якому змінено кардинально підходи до нарахування грошового забезпечення. Ми відійшли від радянських стандартів. Ця постанова вводиться в дію з 1 січня 2018 року. Вона розроблена Міноборони спільно з іншими силовими структурами, тобто метою було впорядкування для всіх силовиків грошового забезпечення. Постанова дозволяє, по-перше, встановити залежність посадових окладів і окладів за військове звання для військовослужбовців від розміру прожиткового мінімуму. Цим нам вдалося добитись того, що не треба буде розробляти тепер нові постанови через якийсь період. При збільшенні у державі соціальних стандартів, тобто розміру прожиткового мінімуму, автоматично буде збільшуватися розмір окладів за військове звання і посадових окладів військовослужбовців. Збільшення посадових окладів відбулось приблизно в 4,5 рази. Наприклад, посадовий оклад стрільця, саме мінімальний, був 530 гривень, стане 2700. Командира танка був 720, стане 3170. Командира бригади був 1200, став 7 тисяч гривень. Що стосується окладів за військове звання, то за військовим званням солдат оклад був 30 гривень, зараз буде 560. За військовим званням майор був 125, став 1420. Таким чином, збільшення окладів за військове звання відбулося майже в 12 разів в середньому. По-третє, що стосується цієї постанови, ми зменшили кількість додаткових видів виплат. Їх було 36, 20 ми скасували, 16 залишили. Це дає змогу, по-перше, більш прозоро солдату розуміти, які види грошового забезпечення він отримує, за що. І розмір додаткових видів буде складати всього 40%. За в даний час до введення в дію постанови він складає аж 85%. Тобто гарантованих беззаперечних виплат було всього-навсього 15%. Збільшуються посадові оклади курсантів в середньому в 2,7 рази з 208 до 560 гривень. І військовослужбовців строкової служби в 2,6 рази з 172 до 450 гривень.
Також цією постановою запроваджено таку новацію, як прирівняння окремих категорій сержантів в розмірах посадових окладів до посадових окладів офіцерів. Це ми зробили, виходячи з тої ж самої мети, це наближення до стандартів НАТО. При цьому ми плануємо, ну, наприклад, за посадою головний сержант роти, тобто це головний сержант підрозділі, посадовий оклад буде прирівняний приблизно до посадового окладу офіцера, командира взводу. Головний сержант бригади буде отримувати посадовий оклад на рівні заступника командира батальйона. Такого в практиці Збройних сил України не було. Це були всі новини, які ми хотіли розповісти вам на сьогодні. Зустрінемося з вами рівно за тиждень о цій же порі. Нехай щастить!